Пані Мар'яна – мати дитини з інвалідністю. Жінка добре знає, як потрібно доглядати за донькою, допомагати у побуті, особливо у освітньому процесі. Днями пройшла навчання, отримала сертифікат асистента дитини і готова допомагати іншим малюкам. Вона торкається, можна сказати, мого життя, моєї дитини, тому це є дуже важливим для мене. Ми хочемо донести всім і розказати про те, що не потрібно відкидувати цих дітей, не потрібно їх ставити на задній план. Протягом 2 тижнів жінка разом з іншими учасницями проходила теоретичний курс навчань. Загалом в Ужгороді перший етап пройшло 6 асистентів дитини. Асистент дитини чітко прописано, що вона не має права втручатися у навчальний процес. Допомога в соціальному обслуговуванні, наприклад, пересування, мобільність, підтримка у спілкуванні і комунікація з дітьми, а також ігри. І ще одна така є обов'язок, який – безпека за станом здоров'я. Займалися з охочими спеціальні працівники, медики, психологи. Зараз учнів чекає ще практичний курс навчання. Згодом тренери набиратимуть наступну групу учнів. Це навчання не є важким, воно в себе включає соціально-побутові навички, особливості дитини, як вивчити, на що звертати увагу. Асистент дитини не вимагає, ця посада не вимагає якихось особливих кваліфікаційних вимог. Введення посад асистента вчителя та асистент дитини передбачені українським законодавством. І якщо асистент вчителя працює в інклюзивних класах вже давно, то асистент дитини тільки приступають до роботи. Ці посади відрізняються. Вчителю допомагає освітянин, а от асистент дитини – не педагогічний працівник. Він супроводжує учня і не втручається в освітній процес. Наразі фахівці розробляють механізм введення посади. Тепер необхідно, щоб ця соціальна послуга, вона стала такою, ми про неї говорили, зараз саме тому ми робимо цей прес-клуб і про всіх хочемо до громади звернутися, щоб місто Ужгород нас цю послугу запровадив. Пройти ж навчання та отримати сертифікат асистента дитини може кожен бажаючий. Для цього не потрібно мати спеціальної освіти.